Івана Мазепи, вона настільки міфологізована, демонізована сьогодні, що до цих пір та ненависть, яка була вилита на нього з уст Петра, до сьогодні ще ходить в умах і навіть в наукових чи псевдонаукових працях. Але потроху, слава Богу, завдяки роботі науковців все стає на свої місця. І безперечно, що історія наша має бути як наука і методологія історична, це пошук якнайближче, якнайточніше реконструювати ті події, які були. Незалежно від того, хто ким був, якою була особа і таке інше. Ми знаємо, що Іван Мазепа – це один із найбільших в історії України, а можливо навіть в історії Європи, благодійників, які покровительствував церкві. Києво-Могилянська академія, яка носила свого часу ще й додаток, цей Мазепинська, через його благодіяння. Переяславський там колегіум і взагалі місто Переяслав як центр церковного життя. І наша Полтавська єпархія свого часу, якби центр мала свій в Переяславі і належала до цього центру адміністративного. Ті храми, які були збудовані його коштом і реставровані до сьогодні, є нашим національним надбанням.